От уже буквально за кілька тижнів настане довгоочікуване літо. Однак поки про це нічого не говорить. Ані погода, ані стан автошляхів нашого краю. Дорога, що веде із села Верхні Ворота до села Лази, що на Воловеччині, занедбана. Верхньоворіцький сільський голова каже, із кожним роком вони усе більше вкриваються ямами. Як вона була построєна раніше, ще при колхозах, так вона так і залишилася. Іван Грига каже, раніше цими дорогами інтенсивно перевозили ліс. До того ж у селі працює пилорама. Причини такого стану автошляхів цілком зрозумілі. В селі Лази дуже багато вирізали лісу, от всю округу, там дуже багато було смерек, її фактично всю вирізали і вивезли. І там є пилорама, куди їздять фури теж на даний час. Воно дорога вже в жахливому стані, що неможливо проїхати навіть на крупногабаритному транспорті. На стан дороги скаржаться і водії. То й не можеш нормальними словами сказати, яка дорога. Дуже треба ремонтувати. Ось уже невдовзі, на щастя усіх водіїв, дорогу тут таки відремонтують за кошти із Державного фонду регіонального розвитку. Відрізок дороги Верхні Ворота – Лази. І так, там так само 1,5 мільйона. Ми з районного бюджету виділили по 200 тисяч для співфінансування. Є надія, каже голова райради, що кошти, які будуть у районі у разі перевиконання плану доходів із митниці, також реалізують і на відновлення воловецьких доріг.